Мешканці будинків 15 та 18 по вулиці Героїв 93-ї бригади кажуть, що ось ці тріщини на асфальтовому покритті тротуарної зони стрімко почали з'являтися нещодавно. Дивіться, вони дійсно виглядають свіжими. Враховуючи історію обох будинків, мешканці відразу почали бити на сполох. Посмотрите, що твориться. Як давно це трапилося? В 20-х числах июля ми це замітили. Ви туди прийдіть, посмотрите на ту впадину і на перепад 20 сантиметрів. Це одна яма, котра все сюди підтягує. Сюди з'їжджають будинки і все сюди підтягує. Ситуація дуже критична, дуже. І якщо не вжити заходів, то це може погано закінчитись. Мешканці будинку 15 по вулиці Героїв 93-ї бригади не один рік потерпають від проблеми з каналізацією. Внаслідок чого, на їхню думку, будинок руйнує. Валерій Хуртак мешкає у цьому будинку з дитинства. Каже, за останні 10 років втомився разом із сусідами скакати по камінцях, які вимощують люди перед під'їздами, аби не бовтатись у фекаліях. Тобто потрібно з'ясувати причину. Правильно, ось у 8-му під'їзді двері постійно відчинені, тому що у підвалі постійно стоїть вода, інакше люди просто задихнуться. Це стосується і 7-го сусіднього під'їзду, а також 6-го. 2 роки тому я писав заяву до водоканалу та керуючої компанії, де прохав створити комісію та розібратись із ситуацією, що склалася. У нас усадка ґрунту тут відбувається. Каналізація завжди протікає. Вона нахилена чомусь додому, а не до стічних мереж. Постійно йде руйнування будинку, тріщина на усій будівлі. Не встигаємо робити ремонти у квартирах. Подивитися увесь фасад, видно арматуру, що стирчить. Ось у нас тиждень тому біля під'їзду почала сипатись повністю плита. Майстер прийшла, стрічку повісила та й усе. Так і було. Через виявлені тріщини в асфальтовому покритті та часткове відставання вимощення від цоколю будинку, керуюча компанія «Місто для людей» ініціювала проведення виїзної комісії спільно із представниками профільних служб. Ми пройшли по всім зовнішнім комунікаціям. Всі вони знаходяться у задовільному стані. Протікань ніде не виявили. Спустились до підвальних приміщень. Також зауважень до комунікації у нас немає. Складено протокол, де будуть прописані доручення керуючої компанії та водоканалу провести спільні випробування випусків каналізації. Компанії «Місто для людей» доручено щоденно вести спостереження за станом комунікації у житловому будинку. З проханням прокоментувати результати комісії журналісти Суспільного звернулись до керуючої компанії «Місто для людей», котра обслуговує будинок номер 15 по вулиці Героїв 93-ї бригади. За рішенням комісії «Місто для людей» проведуть випробування каналізаційних випусків. В разі виявлення неполадок будуть проведені відповідні роботи. Також наші фахівці за рішенням комісії встановлять глухий маяк у нежитловому приміщенні та умовні маяки на тріщинах в асфальтовому покритті для того, щоб спостерігати, якщо буде рух за цими маяками. Спостереження за маяками та станом інженерних мереж буде проводитись щоденно. Під час проведення комісії на вулиці Героїв 93-ї бригади з'явилась комунальна техніка компанії «Елоаш», співробітники котрої зрізали частину напливу асфальту поблизу міста просідання. Проте, на думку мешканця сусіднього будинку номер 18 по вулиці Героїв 93-ї бригади Валерія Журавльова, це не може вирішити спільну проблему будівель, котрі знаходяться поруч. На даний момент це локальне замочування у цій області. У чому проявляється? З'явилось просадне блюдце. Ось таке радіусом до 30 метрів. Через це тріскається асфальт навколо нього. Тут відбувається просадка, отже землі діватись нікуди і відбулося здиблювання. Зараз його зішкрябали, але це не вихід. Вірогідно, там, де ми зараз знаходимось, над теплотрасою. Колись відбувся прорив і гаряча вода локально пішла у ґрунт. Спеціалісти можуть стверджувати зворотне, але факт залишається фактом. Галина Миколаївна, 43 роки, мешкає у будинку 18 по вулиці Героїв 93-ї бригади. Каже, втомилась чекати допомоги від профільних служб. За її словами, навіть спати інколи стає страшно. Будинок почав падати. Ось бачите, розірвало його. Відірвало від 6-го під'їзду і ось дивіться, тут було все заварене. Але потім, коли він знову почав руйнуватися, знову розірвало. І ось яка знову дірка. Підтверджує слова сусідки і Ірина Потьомкіна, мешканка будинку номер 20, котрий примикає до 18-го. Скільки ми тут живемо, стільки у нас ці проблеми. Нещодавно зробили ремонт у під'їзді та тепер чекаємо, чи надовго
довго у нас буде порядок. Все тріщить та обсипається. Я вже не кажу про газову трубу, яку нам начебто владнали. Це просто жах якийсь. От на примірі сусіднього дому. Ось на прикладі сусіднього будинку 30-го. Сьогодні можна побачити, що саме відбувається із усіма нашими будинками по цій вулиці. Так і 18-й із 20-м будинками. Там вони сунуться один на другий. Видно, що проміжок, котрий повинен між домами складати до 50 сантиметрів, у верхній частині будинків наразі вже повністю зник. Схвильовані проблемами своїх помешкань мешканці будинків 18 та 20 по вулиці Героїв 93-ї бригади провели колективне зібрання, за підсумками котрого склали звернення до керівництва департаменту з управління житлово-комунальним господарством Запорізької міської ради. У ньому прохають негайного вирішення проблем двох аварійних будинків. З 16-го року ми періодично виходимо на комісії у місті, але поки руху нам на зустріч з боку міської влади не маємо. Мешканці будинків номер 18 та 20 вимагають проведення оперативної геологічної розвідки навколо аварійних будинків з метою виявлення рівня вологості ґрунту, а за її висновками вжити необхідних заходів щодо усунення просідання будівель. Валентин Пересипкін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.